Кожен з нас прийшов на це місце, щоби поклонитися нашому Господеві, щоби прославити Його, щоби підняти подяку до престола благодаті за Його ласку і любов. І тому в домі молитви я вітаю словами нашого Господа «Мир вам!». А також хочу нагадати слова нашого Господа, який сказав такі слова за Євангелистом Марком 1:15. «Збулися часи! Царство Боже наблизилось! Покайтеся і віруйте в Євангелію! Владика неба і землі, до Тебе приходимо цього ранкового недільного часу! Боже наш, ми славимо і величаємо Тебе, єдиного вічного Бога! Бо немає Бога, окрім Тебе! Ти воссідаєш на престолі слави! Ти маєш славу в небі, Господь! І ми, люди, тут на землі, сини Твої і доньки, також хочемо поклонитися Тобі! Ми величаємо і славимо Тебе за наше спасіння, за Твоє спасіння, яке Ти дарував в Сині нашому Ісусі Христі, Господі! Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав свого Сина, що Ти не пожалів Його, Господь, що в Тебе була така велика любов і ласка до нас, тому прийми подяку і поклоніння. Господь, ми хочемо в цей ранковий час прославити Тебе. Ми хочемо сповнятися силою Духа Святого, Господи. Тож поблагослови кожне серце. Хто ще не покаявся, щоб він міг сьогодні покаятися. А всі ми, які покаялися, щоб ми вірили в Тебе, нашого Господа і Спасителя. Щоб ми чекали царства Твого. Щоб ми шукали Його, Господь. Щоб ми кликали людей до царства Твого. Молимо Тебе, Господь, поблагослови проповідників, які скажуть Слово Твоє святе. В силі Духа говори через їхні уста, а наші серця зроби здібними прийняти це Слово. Хор, який буде співати для слави імені Твого, нехай з'єднається з тим небесним хором. Кожна молитва нехай ляже в чашу святих. Господь, я молю Тебе сьогодні за тих, хто є засмучений в домі молитви, хто ще не пізнав Тебе як свого Бога. Господь, торкайся Словом Твоїм святим. Боже наш, я молю Тебе і за той край, з якого ми виїхали. Господи, ми молимо Тебе за Росію і за Україну. Господи, між цими народами втрачений мир. Господь, ми молимо Тебе за керівників цих країн. Молимо Тебе за Олександра Турчинова. Дай йому мудрості, щоб ім'я Твоє не було знеславлене. Добре ім'я християнина, щоб не було попране, Господи. В ділах, в словах дай йому мудрості. Ми молимо Тебе за Володимира Путіна, Господи. Вгамони його, Господь. Зупини його на ті нерозумні дорозі війни і ненависті. Господь, поблагослови російський народ і український. У богошуканні, у пізнанні Тебе, Господь, ми кличемо до Тебе. І знаємо, що в Тебе є крихти благословіння для цього народу, для цих народів, щоб ми замешкували і славили ім'я Твоє святе. Нехай ім'я Твоє буде благословене, звеличене. Усе це молимо Тебе в ім'я Ісуса і для слави Твоєї наш Бог. Амінь. Амінь. Номер 117 будемо співати. «Ніколи не залишу святої Біблії. Вона шлях до спасіння показує мені ім'я». Дітки, будь ласка, вийдіть, буде звершена молитва. Yeah.
Мир вам, брати і сестри. Дійсно, ця тема миру продовжує бути актуальною. І тому, з ласки Божої, ми ще один тиждень прожили і сьогодні зібралися в домі молитви. І я радий бачити вас всіх. І приємно те, що ми можемо з нашими дітьми прийти в дім молитви. Діточки, не соромтеся, підійдіть ближче. Я так бачу, щось ви там все ближче до виходу. Підійдіть, ми будемо зараз завершати молитву. Брати і сестри, я хочу заохотити нас до спільної молитви, щоб ми просили благословіння на нас і на наших дітей, щоб Господь злив ці потоки благословіння, адже ми так нуждаємося сьогодні в Господній благодаті. Діточки, ви готові молитися? Так щось не підійшли. Маленькі десь тут, а старші ховаються. Не ховайтеся. Приходьте, щоб дійсно церква могла разом молитися і просити Господнього благословіння. Готові молитися? Хто готовий? Підніміть ручки, будь ласка. Тут піднімають, там бачу трошки. Добре, Ліза. Давай ми з тебе почнемо. А церкву запрошую, щоб ми всі разом схилилися перед Господнім лицем. Молимося. Ісус, дякую за маму, за папу, за моїх братів. Дякую за цей день, що ми до молитви прийшли, що ми славимо тебе, прославляємо, співаємо для тебе, любимо тебе. Прослави нас в недільній школі, де що ми були послушні і слухали вчительків. Дякую тобі за все, що ти хороший робиш, що ти умер за Христі, пролив свою кров через нас. Дякую тобі за все, слава навіки, амінь. Боже, дякую за маму, за тата, дякую за ніч і за день, дякую за все, що нам даєш, дякую за сонечко і за дощ, які ти нам посилаєш, дякую, що ти мер на Христі і воскрес, і збережи, щоб я була послушна, і збережи вчителі, щоб не мала сили нас вчити, і збережи, щоб ми більше про тебе вчили, і щоб ми були всі послушні. Амінь. Боже, дякую тобі за цей день, за річку, за лівчик. Благослови нас у всьому, щоб ми слухались маму з татом, любили, благослови нас у всьому. Амінь. Боже, все ти дякую за цей день, що ми могли тут зібратися, читати Біблію, Ісус. Боже, Ісусе, Боже, я тобі дякую за все. Ісусе, дякую, що ти прийшов на землю, пролив свою кров за наші гріхи, Ісус. Я тобі дякую за все, за водичку, за хлібчик, за їжу. Боже, Ісусе, Боже, я тобі дякую за все. Амінь. Амінь. Боже, дякую тобі за маму, за тата, за сестричок, за мене. Дякую тобі за хлібчик, за їжу, що нам є що їсти, що пити. Благослови нас завжди. Амінь. Ми продовжуємо молитися. Господи Боже наш, перед величчю Твоєї ми схилені в цей ранковий час. Недільний день Ти нам дозволив прийти знову в дім молитви. Господи, ми поклоняємося Тобі, наш Боже, за те, що любов Твоя і ласка Твоя і милосердя є великі до нас, Господи. Дякуємо Тобі за те, що ми, як церква Твоя, знаємо Тебе, як діти Твої, Господи, ми Тебе називаємо своїм небесним Отцем і до Тебе приходимо через Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Господи, ми разом з нашими дітками в домі молитви, і Ти чув ці молитви, і ми приєднуємо свої молитви до молитов наших дітей. Ти чув їхні прості сердечні прохання, благословіння, щоб Ти благословив цей день, благословив їхні заняття в недільній школі. І ми просимо, щоб благодать Твоя і милість була на кожному із цих діток, на наших сім'ях, на наших домах, Господи. Ми відчуваємо цю відповідальність, яка лежить на кожному із нас за наші доми, Господи. Даруй нам мудрості, щоб ми дійсно були щирими в відношенні один до одного і до наших діток. Дай, Господи, щоб ми навчали їх із Слова Твого, із книги Біблії, і щоб наше життя було прикладом для них в нашому поводженні. Поблагослови заняття недільної школи, дай їм мудрості, щоб діти наші могли брати ці уроки, засвоювати і застосовувати в своєму повсякденному житті. Боже наш, я молюсь особливо за вчителів, за помічників недільної школи, щоб вони мали силу натхнення від Духа Святого навчати. Боже наш, поблагослови це служіння, щоб воно було приємною жертвою хвали в цей ранковий час, а Твоє ім'я нехай буде прославлено і звеличено, бо достойні Ти слави і честі, похвали і подяки від нас і тому –
Будь звеличений, будь прославлений, будь превознесений в нашому житті і служінні, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Діточки, вам Божих благословень. Старші йдуть на заняття, менші займають свої місця, а ми співаємо ще одну пісню. Дорога церква, улюблена Господом, бажаю вас привітати, і давайте ми усі скажемо «Слава Богу!». Слава Богу! Ми маємо сьогодні чудові часи, коли ми можемо мати чудові теми для роздумів. І я думаю, що кожні роздуми, вони завжди надихають нас, і ми укріпляємося в вірі, і ми починаємо возростати в Бозі. Перед молитвою і для спільних роздумів я бажаю читати місце, а це буде Євангеліє від Святого Луки, це буде 17 розділ, 20 віршик, 21-й. Луки, 17 розділ, з 20 по 21 віршик. А як фарисеї спитали його, коли царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, царство Боже не прийде помітно.
І не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. Я думаю, що чудова тема для того, щоб ми могли пороздумувати. І, можливо, багато ще нам Дух Святий відкриє для того, щоб ми глибше могли зрозуміти, наскільки і яке воно є Боже царство. Насамперед, я би хотів сказати на це місце, що я тільки що зачитав. Ми розуміємо про те, що до Ісуса підійшли фарисеї і питали Його. Адже, можливо, вже декілька часу Ісус Христос перебуває з народом, і ми бачили, що Він навчає їх і як Він поводиться, і у що Він задягнений. Бачачи на Його життя, ми бачимо, вони не помітили в Ньому царя. Адже вони розуміли закон Мойсея, і усі пророки говорили, що прийде цар. Але розуміючи про те, що люди переслідують в житті, бачиться на те, щоб встановити ось цього земного царя, який би сидів при троні і давав команди, і лише був доступ людей, які обмежували лише його. Але ми розуміємо, що Бог вибрав інший план спасіння, а це царя, який ми читаємо на сторінках Євангелії, який був зодягнений лише в одну одежу, де мати Марія суткала для нього. Це не була кольорова одежа, чи яка виблискувала, це була лише проста людська одежа. На той період часу це була непомітна людина. І ми бачимо, що Ісус Христос – це був цар, який був слугою. Ми бачимо, що Він бачив лише кожну людину, яка була нуждена в Ньому. Це цей цар, який був слугою для обездолених, бідних, прокажених. Ми бачимо, що Він приходив на поміч кожному, хто прагнув Його. І Він помагав, Він ісцеляв, Він накормив, Він давав це заспокоєння. Хто, можливо, втратив людину, Він був цим утішителем. Він воскрешав. І знаєте, людина, вона є створена на Божу подобу, але вона хоче царювати. Тобто в людини з природою гріховною війшла ось ця гордість, яка, можливо, хоче мати ось це своє життя. І сьогодні ми бачимо, багато людей сьогодні в пошуках Бога. І здається, ось вони вже близько. Але ось ця гордість, ось це лицемірство, воно не дає приблизитися до Бога. Знаєте, коли Ісус Христос говорив, багато людей підходило з різними питаннями. І на ці всі питання була умова. Тобто, як поступити людині, щоб надбати це? І розуміючи про те, що багато є причин людських, які заважають людині прийти до Бога і прийняти ось це Боже царство. Інколи ми бачимо ілюстрацію таку, де малюють, особливо для тих, які не можуть зрозуміти, як Христос зацаровує в нашому серці. Інколи малюють ось такий круг, і в кругу крісло, і малюють, що Ісус Христос є як цар, керуючий, а ми є внизу. Це говорить про те, що ми повинні віддатися Богові, щоб Він зацарював в нашому серці. Це є умова на те, щоб було це царство в нашому серці. Багато людей, вони хочуть мати Боже царство, але не виконують ці умови. Перша умова – це дійсно те, щоб людина признала себе грішною людиною, тобто усмирилася, признала Ісуса Христа вищою себе. Так як ми бачимо на ілюстрації, де людина міняє ось цю позицію, вона ставить Бога на там, де її знаходилось «я», гордість, вона ставить вище себе, і вона починає служити уже цьому царю. І сьогодні дійсно ми можемо побачити
наскільки Боже царство воно прийшло на цю землю, дійсно непомітно. Чому? Тому що люди, вони хотіли бачити царя в шатах, в палатах. Сьогодні Христос є доступний, як і в Новому заповіті, так і Він є доступний зараз, 2001 віку, що кожна людина, вона може мати цей доступ до живого Бога, може мати, отримати це Боже царство. Христос може зацарювати в серці, це тоді, коли дійсно людина, вона повністю віддає своє життя Богові. Марка описує 10 розділ, 13 віршик. Каже Ісус, пустіть діток до мене, бо їхнє царство небесне. Він говорить за це, далі говориться про те, що якщо ви не будете, як ті діти, ви не увійдете в царство небесне. Ну, здається, ну, як ми можемо себе поводити в той період, коли ми вже є дорослі? Здається, невже нам треба стати дитиною? Тобто, я не думаю, що кожен зараз би хотів стати дитиною. Можливо, і хотів би стати, але не хотів поводитися, як дитина. Але Христос нас не намікає на те, що ми повинні маленькі стати, а поводитися, як дитина. Ось що людина, коли набуває досвід, вона стає старша, вона ніколи, набуваючи цей життєвий досвід, вона ніколи не хоче поступитися в житті, та як Христос, ставши слугою. Здається, ось таке положення. Здається, сам Бог з неба дав йому положення над тим, щоб він міг царювати. Але він вибрав інший шлях. І, здається, у нас є також вибір. Ми можемо признати Ісуса Христа як царя, а можемо і самі стояти на троні і керувати. І розуміючи ось ці дві стороні медалі, одна сторона – це та, що дійсно людина, вона загине. А в другій стороні вона розуміє про те, що дійсно вона придбе ось це небесне царство. І сьогодні дійсно царство Боже, воно здобувається великим змагом. Тобто над ним треба працювати. Дійсно треба усмиряти себе. Дійсно, так як описано, що Царство Боже – це є мир, радість у Святому Дусі. Це записано Римлян 14:17. Дійсно, перевіряючи себе, ми можемо подивитися на своє серце. Що там відбувається? Чи наше царство там відбувається, чи Боже царство? Сьогодні ми можемо переглянути своє життя. Чи дійсно Бог, Він є царем, а ми слугою? Чи все наоборот? І чи дійсно є ця мир і радість у Духі Святому? Чи дійсно Дух Святий, Він дає нам радість, насолоду в цьому царстві, що дійсно ми це робимо, як для Бога, розуміючи про те, що таким чином ми будемо в Царстві Небесному царювати з нашим Ісусом Христом. Тому зараз молитва, і нам є що сказати Богові. Дійсно, переглянути свій стан, своє життя. Дійсно, чи є це царство? Чи є це царство в нашому серці? Амінь. Амінь. Так, Господи, як ти, Господи, слава. Так, Господи. Слава тобі, Господи. Амінь. Спасибо.
Амінь. Благословений та любячий Господь, ми вдячні Тобі в цей ранковий час, Господи. Дякуємо за це, що Ти сьогодні, Господь, є в наших серцях і царюєш, Господь. Нам, як ніколи, необхідно Твоє царство, Господи, щоб Ти царював в нашому серці, в нашому житті, Господи. Тому що ми є люди, ні на що не спосібні, Господь, робити ці добрі діла, Господи. Але ми віримо, що Ти через нас робиш добрі діла, і вони є задоволені Тобою, Господь. Просимо Твого благословення, Господь, на церкву Твою. Благослови, Господь, ці слова, слово, яке лунає, Господи, запечатли в наші серця глибоко, Господь, щоб ми могли були виконавцями слова Твого, Господи. Всі останні дні просимо, Господь, щоб Ти був господарем нашого життя, Господи, тому що ми ні на що не спосібні, Господи. Благослови зараз служіння, Господи. Благослови ще проповідуючі уста, Господи, натхни Духом Святим і пісні. Все, що буде, хай це буде приємне, як фіміам Тобі. Хай долетить до престолу благодать Твоєї. Будь усього звелич прослав наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
я хочу розказати, як останній раз в житті. Можливо, хтось не зрозуміє, посміється, але розкажу я почуття свої у простоті. Коли мої думки, як ріп джолиний, в'ється. Ось, зараз ми стоїмо перед престолом, такі блаженні, молимося, співаємо. Та менш 100 років, може, більшість цього кола війну з дияволом не виграє, програє. Можливо, більшість в небі з Богом будуть, але наскільки більше буде у аду, там будуть ті, хто любить пересуди, та будуть там і ті, хто проповідує все чинно, до ладу. Там будуть ті, хто молиться натхненно, і разом з вбивцями будуть ділити ад, і ті, хто начебто прожив смиренно, всіх одинаково буде душити чад. Душа кричить: чому ми ж в церкву ходим, співаємо, віримо, на місії ідем, та ми не помічаєм, як з гріхом ми хороводим, і покриваємось гріхом, наче болячками екзем. Ми дивимося те, чого не маємо дивитись, сміємося над тим, що так ненавидить Господь. Не маємо часу навіть помолитись, своїми вподобаннями, ну прямо просим гріх: заходь, заходь. І думаємо, якщо ми помолились, то все, уже спасенні, вже святі, бо ж ми свої коліна уже прихилили. Але що далі? Чи живемо ми в Христі? Та ні. Бо Він живе лиш в тому, хто ненавидить гріх, так само, як і Він. Хто кається щодня, росте в Дусі Святому, і хто в душі не піднімається з колін. Але проблема навіть не у тім, що ми згрішили, але у тім, що ми не робимо нічого, крім гріха. Та інколи своїм життям ми гріх лиш насмішили. Чому не відчуваємо духа ми зітха? Та тільки лиш тому, що в нас вогонь фальшивий. Перед служінням дивимося те, що зневажає Бог, і слухаємо музику, яку нам пропонує світ грайливий, і наші вуста нам додають лиш тривог. А ми знову йдемо, молимося, віримо, а потім знову робимо те, чого не любить Бог. Так ми не зробимо наш гріховний одяг білим, так не отримаємо ні одних перемог. Будемо спасені лиш тоді, як змінимо свою сутність, відкриємо душу лиш для Бога, лиш оцю, щоб в нашому житті була тільки Його присутність, щоб ми віддали все без залишку Творцю. Тоді Він не дозволить нам робити те, що в світі. Ми не захочемо слухати, дивитись, говорити, як в свій час. Нам треба зважити свої дороги, які йдемо, на цім світі. Чи знаємо ми Ісуса? І чи знає Ісус нас? Амінь. Любишь ты меня, как
щоб я спасенным был. Мое сердце тебе отдаю, на тебя одного уповаю. Ты возьми мою руку свою, лишь тебе одному доверяю. Знаю, Боже, ты слышишь меня, когда имя твое призываю. Ты надежда, опора моя, лишь с тобою одним быть желаю. Смотрю с тоской всегда в синее небеса, и мысли лишь о том, как встречусь я с Христом. И верю, мой Иисус, что только лишь с тобой дойду до вечности и обрету. Возьми мою руку в свою, лишь тебе одному доверяю. Знаю, Боже, ты слышишь меня, когда имя твое призываю. Ты надежда, опора моя, лишь с тобою одним быть желаю. Мое сердце тебе отдаю, на тебя одного уповаю. Возьми мою руку свою, лишь тебе одному доверяю. Знаю, Боже, ты слышишь меня, когда имя твое призываю. Ты надежда, опора моя, лишь с тобою одним быть желаю. Ты надежда, опора моя, лишь с тобою одним быть желаю. Яків, служник Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що розпорошені, радійте з великою радістю, приймайте, браття мої, коли впадаєте у різноманітні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри утворює терпіння. А терпіння мусить мати досконалий вплив, щоб ви були досконалі в усій повноті, без жодної вади. А якщо у когось із вас бракує мудрости, нехай просить у Бога, котрий дає всім щиро і без докорів, він дістане її. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо той, що має сумнів, схожий на морську хвилю, що її піднімає вітер і розгойдує. І нехай не сподівається така людина одержати щось від Господа. Людина з подвійними думками не утверджена на всіх шляхах своїх. Нехай хвалиться брат принижений високістю своєю, а багатий – приниженням своїм, тому що він знебудеться, мов той цвіт на траві. Сходить сонце, настає спека і спекою висушує траву, цвіт її опадає, щезає краса її виду,
так зав'яне і багатий на шляхах своїх. Блаженна людина, котра переносить спокуси, тому що після випробування дістане вінець життя, котрого обіцяв Господь тим, хто любить його. Спокушуваний, ніхто не кажи, Бог мене спокушає, тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Але кожний зазнає спокуси, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. А похіть, започаткувавшись, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не вдавайтесь, браття улюблені, до омани. Усіляке добре давання і всякий дар досконалий походить згори, від Батька світів, у котрого немає зміни чи навіть тіні переміни. Він зажадав і породив нас словом істини, щоб ми стали певним першопочатком Його творінь. Отож, браття мої улюблені, нехай кожна людина буде швидка на слухання, повільна на слова і повільна на гнів. Бо гнів людини не утворює правди Божої, а тому, відхиливши всіляку нечистоту і останок злоби, в покорі прийміть насаджуване слово, котре може врятувати ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, що обдурюють самі себе. Бо хто слухає слово і не виконує, той схожий на чоловіка, котрий розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Він подивиться на себе, відійшов і відразу забув, який він. А хто загляне пильно в закон досконалий, закон свободи, і перебуватиме в ньому, той буде не слухачем забудькуватим, але виконавцем справи, блажений буде у своїм діянні. Якщо хтось поміж вас згадає собі, що він побожний і не впокорює свого язика, а зваблює своє серце, у того марна побожність, чиста і непорочна побожність перед Богом і Батьком Отця, щоб допомагати сиротам і вдовам у їхніх скорботах і оберігати себе неопоганеним від світу. Амінь. Thank you.
Приймаємо інформацію, яку нам передається, чи то в словом, чи в піснях, то якісь думки приходять, і коли навіть от хор співав, так, іти за Господом. Пригадується історія, коли Господь сказав іти за ним, хто піде за мною, запрошував, щоб іти. І люди по-різному відносилися. Каже, дозволь мені, я ще це зроблю, я ще це зроблю. І виразив Господь таку думку. Хто хоче йти за мною, то він не може повертатися назад. Він мусить йти вперед. Той, хто положив руку на плуга і обертається назад, є ненадійний для Божого царства. Боже царство, воно приходить в життя і захоплює людину. І людина ця вже знаходиться в Божому царстві. І як добре перебувати в Божому царстві – і насправді іти по слідам. А Господь, він вчив, показував приклад, що таке Боже царство, коли воно приходить. Знаєте, люди, ми переживаємо різні, приходять ситуації в житті. І людина, яка не має Божого царства, вона керується оціми вітрами ситуацій, обставин різних. А людина, яка в Божому царстві, вона заспокоюється. Вітри дують. Бог нас не обіцяв нас забирати від тих вітрів, від обставин, а він обіцяв захищати в них. І тому ми приходимо до нього і знаходимо заспокоєння в нього. Ми зараз будемо молитися, потім будемо співати. Дітки наші поміняються в школі, але я хотів би, щоб ми мали, ось в наших бюлетнях є такий відділ молитва, молитовний відділ, молитва. І ми записали так наперед, які пункти молитися. І от 4 пункти було записано. Я зараз підписав ще декілька пунктів, що нам треба помолитися. Тому що насправді ми приходимо до того, хто може допомогти, хто може нас захистити, звільнити. І перша церква, вони так і робили. Що робили? Молилися. Пам'ятаєте історію, коли настав такий недобрий цар Ірод? Він схопив Якова, взяв йому, обрубав голову, забрав Петра і посадив в тюрму і захотів вивезти перед Пасхою, коли б зійдеться багато людей до Єрусалиму. Бо це подобалося людям. Людям подобається завжди, щоб були якісь неспокій. Знаєте, як вони кричали навіть на амфітеатрах? Вони кричали і показували пальцями вниз, щоб вбивати, щоб їм це подобається людям. І ось він хотів вивезти. І ангел прийшов і вивів Петра. Але в цей час церква ревно молилася за нього. Господь хоче, щоб ми молилися. І він показав приклад. І ось зараз ми знаємо ситуацію, яка складається навкруги нашої країни, з якої ми виїхали, України. Воно там все ж неспокій, неспокій. Хоча так, якби то заспокоюється, але все рівно там бурлить. І тому давайте будемо молитися, щоб насправді Господь сам дав цей спокій, щоб
ця країна могла, ну, продовжувати спокійно жити. Так Слово Боже вчить. Молитися за тих, хто при владі, щоб проводити нам життя тихе і як-то спокійне. Тихе і спокійне. Бо це приємно спасити люд нашому Богу. Це приємно. Бог не хоче, щоб люди вбивали, щоб люди ненавиділи, а щоб люди тихо, спокійно жили і служили Богу. Будемо молитися. Я хочу сказати, що група наша братів сьогодні зараз в Мексиці, вони працюють. Вони виїхали в п'ятницю ввечері, ми їх провожали. І ми от зараз з Віталієм старалися перерахувати. Минулий раз, коли ми оголошували, то прийшло таке зауваження. Що ви сказали? Група поїхала. Хто поїхав? Ми хочемо перерахувати, хто поїхав, щоб ви могли молитися. І я думаю, що я когось опустив з нашої молоді. Отже, поїхали Андрущук Саша і Олесь, Азаров Паша і Толя, Хлистик Віталік, Яценко Юра, це Павлицький Назар, це з нашої церкви, Почапський Віталій із церкви «Джерело життя», Кушт Максим з іншої церкви, колишній наш, і Домащук Петро. І ще один брат, Паша вроді, я не знаю, з якої він церкви, вони поїхали спеціалісти, щоб працювати. Я когось своїх не можу згадати, хто? Антон Руденко, точно, Антон, самий високий був серед них. Так, Антон Руденко, і ми з Віталієм, ми їх провожали, молилися. Вони, правда, мали переживання, мали труднощі, вони доїхали, бо тому що вони були загружені, три траки, і доїхали під гори, і один трак поламався, вони перегружали, і цей трак відправили назад, його притягнули, поломаний, а далі поїхали, якось вони там справляються з тою ситуацією. Молимося, чому вони поїхали? Тому що там багато людей живуть, скажімо, на вулиці. І вони захотіли, Бог положив на серце, щоб побудувати такі маленькі, маленькі такі хатиночки, такі, як в нас, оце ми тримаємо там в куточку інструменти, щоб люди могли сховатися від вітру, від дощу, і там можна було переспати. І вони взяли матеріал, поїхали. Вони минулого разу побудували декілька, і зараз поїхали, щоб побудувати іще 5 чи 6 тих домиків. І тому помолимося за цю групу братів, які ось зараз в Мексиці і працюють. Наслідуючу неділю ми будемо мати поїздку в Еверет. Я вже перераховувати не буду, тому що нас їде 46 людей. Молодь попросила, щоб я також з ними поїхав. Отже, молімося за цю поїздку. Ми будемо відвідувати дві церкви в Еверет і Ванкувер. І будемо мати цю поїздку десь, ну, бо це 12 годин в одну дорогу чи 13, і так само назад, і ми поїдемо 4 автобусами. Молімося, браття і сестри, за підготовку до будівництва молитовного будинку. У нас вроді просувається вже, ну так, ближче. Молімося, щоб Господь благословив і допоміг. Ми мали також на цьому тижні деякі переживання. Сестра Василина Тютюнник мала операцію. Її зробили операцію на нозі, в неї там проблема. І дякують за операцію, за те, що дякуємо вас, що молились. І будемо молитися, щоб Господь дав їй оздоровлення. Серед нас знаходиться Віталій Хрипта. Він також після операції складної і в нього такі, ну, труднощі з оздоровленням, просьба молитися, щоб Господь допоміг і благословив. Ми також бачимо сьогодні Закарничного Дениса, він також з нами сьогодні після операції. Дякуємо, але я все більше і більше бачу молодих, які, що? Молодих, які в гіпсі. Вже ще один в гіпсі, в Дениса нога, а то рука. Домащук Максим. Я не знаю, де вони там роблять, що, але рука вже в гіпсі. Ну, молоді, активні. Молодь, будьте обережні. Хай Бог вам дасть мудрості, щоб ви не ламали ніг рук, бо це не дуже приємно. Ну, і ще після Ліда Лаврощак, після також має. Ми будемо молитися, брати і сестри, також сестра Наташа просить, Наташа Бичук просить за свого тата, її тато Степан Михайлович Кінах в Україні, він в преклонних літах, але тяжко хворіє, щоб Господь допоміг вже перейти йому, тому що складна ситуація. І також є просьба за сім'ю Клімових, щоб Господь допоміг і благословив, і підтримав цю сім'ю, і дав там свій божественний мир. Можливо, в когось іще є. В нас зараз молитва буде. Скільки багато ми почули інформації, я думаю, що ми будемо молитися, Господь знає.
І бачить, ми в молитві скажемо йому про це. І тому, можливо, хтось іще має подяку або просьбу. Скажіть, і ми приєднаємося. Добре, приймаємо подяку, хай Бог благословить. Хочу подякувати церкві, що ви могли за мою маму, були операції. Слава Богу. Да. Поздоровляємо. Альона Шпанарська, тепер вже не Шпанарська, народила дівчину, ви чули її, вона співала. І в нас була, народила дочку. Отже, поздоровляємо батьків і Льоню, і Валю, що ви вже маєте такий вже подвійний статус. Хай Бог благословить. Вже друга внучечка народилась в них. Молоді ви дуже молоді вже, дідушка і бабушка. Знаєте, є такий, кажуть, джок такий є, то кажуть, що позвонили, поздоровляли. Ну, дідушку, кажуть, ти вже маєш новий статус, ти вже дідушкою став. Він каже, ну, я не дідушка, я просто чоловік бабушки. Так що ви можете ще десь захиститися трошки. Можете трошки захиститися, так. Добре, але це таке радісне, брати і сестри. І тому хай Бог благословить усіх, хто сьогодні радіє і хто в переживаннях. Вірмо, надіємося, Господь з нами, і Він допоможе і нас благословить. Отже, давайте ми встанемо, подякуємо Господу і будемо славити Його після цього піснею, і дітки будуть мінятися в школі. Ну, а зараз молимось. Господи Боже наш, Батько наш Небесний, Ти такий добрий, милуючий, люблячий Бог, Тобі належить вся слава і хвала. Господи, Ти в нашому житті, коли Ти приходиш, то насправді приходить Боже Царство, приходить мир, заспокоєння, приходить радість. Хоча і бурі, хоча і переживання, хоча й хвилі б'ють, але Ти, Боже, нас заспокоюєш, тому що Ти потішаєш, і Ти, Господи, даєш нам надію на Тебе, нашого Бога і Творця. Ти не обіцяв нас визволити від тих хвиль, але Ти обіцяв захистити і благословити, і провести. Боже наш, ми чули оцю інформацію, багато інформації, в когось переживання, в когось сльози, в когось, Господи, проблеми, а в когось радості, Господи, радості, коли Ти приходиш, потішаєш і благословляєш. І ми дякуємо Тобі. Ти знаєш всі, Господи, імена. Ти знаєш всі проблеми. Ти знаєш всі труднощі. Ти знаєш, Боже, всі переживання і радості. Ти бачиш сльози і бачиш, Господи, і усмішки. Нехай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене. Боже наш, дай нам дійсно жити з Тобою, Тебе любити, Тобі служити. Благослови, Господи, кожного, хто працює на Твоїй святій ниві, хто старається виконувати Твою волю, хто старається, Господи, іти за Тобою і бути Тобі подібним. Боже, благослови. Благослови, Господи, всіх. Ми просимо, Господи, просимо. Хто тут записаний, Господи, а кого ще немає, але Ти знаєш. Благослови, допоможи і підтримай. Ми це просимо в ім'я Твоє і для Твоєї слави. Тобі вклоняємося. Дякуємо Тобі за все, наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ми будемо всі разом співати пісню «Господи, Ти надія у житті». І діти наші будуть мінятися в школі. Синий крил Твой.
Вітаю вас, дорога церква. Я хотів би, щоб ми разом з вами відкрили Євангеліє від Святого Івана і прочитали 18 розділ розмови Ісуса з Пилатом. Євангеліє від Івана, 18 розділ, з 33 по 37 вірші. Тоді знову Пилат увійшов у приторій і покликав Ісуса і до нього сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Чи від себе самого питаєш ти це? Чи то інші тобі говорили про мене?» Пилат відповів: «Чи ж юдеянин я? Твій народ та первосвященики мені тебе видали. Що таке ти вчинив?» Ісус відповів: «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився, і на те прийшов світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Ісус, коли жив на землі, він був проповідником царства. І основною темою його проповіді це була проповідь про царство. І Христос каже, що він є царем. Тобто в нього є певна територія, скажімо. Не така маленька, як я показую, звичайно, але в нього є певна територія, на якій він є безпосередньо царем, де правлять його закони, де є його постанови, де є його якісь вимоги, його порядки. Іншими словами, на його території немає зла, немає страждань, немає болі, немає переживань. Але він ще не правив ні одного дня. На той момент, коли він розмовляв з Пилатом, його царство, видиме царство, ще не було встановлене. І воно не є встановлене ще на сьогоднішній момент. Я маю на увазі видиме царство. Царство Боже існувало завжди, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми прочитали Псалом, 144-й Псалом, 13-й вірш, який якраз підтверджує ці слова, що Царство Боже, воно ніколи не переставало існувати, воно є вічне. Псалом 144-й, 13-й вірш. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя – по всі роди. По всі роди. Тобто Господнє царство ніколи не переставало існувати, ніхто його не знищував, ніхто його не відміняв. В Старому заповіті Бог своє царство населив створенням людини. І він заповів Адамові з Євою через розмноження розповсюджувати його царство на землі. Але із-за гріхопадіння оце розповсюдження, розширення Божого царства зупинилося. Видиме царство в майбутнє з великими ознаками, з великими чудесами, з катаклізмами. Видиме царство політичне буде встановлено при другому приході Христа. Це не буде кінець світу, брати і сестри. Коли прийде Христос другий раз, другий прихід Його, буде зруйноване, буде кінець правлінню людей. Але тоді запанує сам Ісус в Єрусалимі. Це ще не буде кінець світу, це буде просто кінець правлінню людей. Тобто Бог на певний час дав людям можливість, дозволив, щоб вони покерували самими собою, щоб були царі земні, були правителі, президенти, монархи. Але ми бачимо, до цього це постійно призводить. Лише війни, суперечки, революції, повстання. Немає миру, немає спокою. Коли прийде Христос, Він встановить своє видиме царство. Він поставить кінець правлінню людей. І Він сам запанує як цар. Але і Біблія говорить, що вже є царство. Боже царство. Ось брат Петя, він зачитував місце, яке підтверджує це. Що Христос прийшов, щоб встановити царство. І я би хотів писати таку основну, скажімо, думку, думку моєї проповіді, що перше, ніж встановиться Боже царство на землі видиме, воно повинно встановитися в серцях людей. Перш ніж прийдуть якісь фізичні зміни, видимі фізичні зміни, повинні відбутися зміни в серці людей. Перш ніж прийдуть фізичні зміни, повинна відбутися зміна духовна. Це те, чого, на жаль, юдеї не зрозуміли, коли Христос прийшов і проповідував про свої проповіді, говорив. І знаєте, в цьому є причина, чому, в принципі, вони його не зрозуміли. Знаєте, в книзі Йоїля, це лише один з пророків, який говорить про прихід Христа, про це іменно видиме Боже царство, яке має встановитися. Там в другому, в третьому році він перечисляє якості, він перечисляє, скажімо, ці знамена, які мають бути при його приході. Що сонце затьмиться,
Луна не дасть цього світла. Христос потім повторяє ці самі ознаки в Матфія 24 розділі. Зорі попадають з неба. Це будуть великі катаклізми на землі. Знамена на землі, знамена на небі, голос з небес. І ось юдеї чекають такого Месію, який прийде з такими величезними ознаками, щоб встановити своє царство. Вони ніяк не очікували, що прийде якийсь такий смиренний, люблячий, прощаючий, який весь свій час практично більшість проводив з ким? Він проводив. Не з багатими людьми, з бідними, простими людьми, з хворими, каліками, інвалідами, сліпими, з грішниками. А де ж ті грандіозні, де ж ті феєрверки? Де ж та божественна коронація неперевершена, про яку говорили пророки? Просто вони лише, знаєте, сприймали одну частину пророцтва. Там, де Христос має прийти такий весь в славі, в силі. Вони не звертали уваги на ті пророцтва, де говорилось про страждаючого Месію. Їм це не подобалось, такий образ Месії. Ти більш особливо, коли ти живеш в рабстві, ти очікуєш якогось визволення, свободи. Христос прийшов перший, щоб встановити духовне царство, брати і сестри, всередині нас, щоб поміняти нас всередини. Я хотів би теж зачитати ще раз це місце, яке читав от брат Пітя, це Євангелія від Луки, 17 розділ, 20-21 вірш. А як фарисеї спитали його, коли царство Боже прийде, то він і відповів і сказав, царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. Немає фізичної адреси поки що. Але царство Боже, Христос каже, вже є. І ви знаєте, що основою, скажімо, чи от пропуском для того, щоб війти в Боже царство на сьогоднішній час, це є покаяння перед лицем перед іменем Господнім, визнавання своїх провин, щире покаяння. Але Біблія говорить, що одного покаяння, через покаяння ти входиш в Царство Небесне, але на цьому життя не зупиняється. Для того, щоб продовжувати жити в цьому царстві і щоб бути свідком цього царства, є певні вимоги, є певні закони, є певні принципи. Та саме в кожному земному царстві є закони, по яких живе там те чи інше якась держава, чи королівство, чи царство. В Божому царстві є певні вимоги і певні принципи. І Ісус сказав, до речі, юдеям в Матвія 21 розділі, в 43 вірші, я хотів би зачитати це місце, воно коротеньке, Матвія 21 розділ, 43 вірш. Тому кажу вам, що від вас, це він каже юдеям, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Тест або екзамен для нас з вами на те, чи ми володіємо тим царством, чи ми знаходимося в тому царстві, це є те, чи ми приносимо його плоди. Є плоди Царства Божого. Не так просто я повірив, і все, на цьому життя ми закінчилося, я спасений, якось Світа говорила вірш, розказувала. Це ще не кінець, це лише є початок. Є плоди царства, які повинні люди приносити, знаходячись в ньому. Плоди царства вже є видимі. Саме царство є невидиме. Ми не бачимо, як воно там зародилося, як воно знаходиться в серці. Але плоди його видимі. І ці плоди є результат того, що тече в нас життя. Життя, яке дав нам Бог. Воно вже через плоди стає видимим всім іншим оточуючим людям. В словах, в поведінці, в відношенні. Якщо ми являємося цими громадянами або жителями цього Царства Небесного, то в нас повинні інші помічати ті зміни, зовнішні зміни. Зміни в нашому образі і стилі життя. Я пам'ятаю, один брат розказував такий випадок, колись він жив, приїхав, скажімо, на канікули, і така в нього сталася, там, він то каже, до речі, зламав ногу. І відправили його на канікули, на ціле літо він провів вдома. І до сусідки приїхала от племінниця. І от вони, знаєте, так спілкувалися часто. І тоді якраз був такий період євангелізації по селах. І показували фільм «Ісус». І він там багато часу проводив з цією дівчиною, там запрошував її на ці євангелізації, запрошував на зібрання, спілкувався з нею, тому що сидів постійно біля хати, виходив на двір, сидів, нічого не міг робити в селі. І, знаєте, в кінці цих спілкувань вона йому каже, ти знаєш, брат, вона його називає брат, це вже я так від себе кажу.
назвали його по імені, каже, ти знаєш, мені так хочеться бути таким, як ви. Оце та зміна, яку вона побачила в житті того брата. Це та зміна, яку Бог переродив. Це те царство, яке зародилося в його серці. Воно було видиме через плоди, через слова, які вона говорив. Тому що він каже, що вона дуже, знаєте, сильно говорила, такі нецензурні слова вживала дуже часто. Але вона побачила зовсім інше життя, що воно є це інше життя. І вона каже, мені так хочеться бути таким, як ти. І ви знаєте, два найголовніші закони, на яких базується, на яких будується Царство Боже, воно, я не скажу чогось нового, воно є, ми всі його знаємо. Це Матвія 22 розділ, той ж самий розділ, 37 по 40 вірші. Матвія 22 розділ, 37 по 40 вірші. Це коли прийшли фарисеї і запитують Ісуса, які найбільші заповіді. І ось Ісус каже. Він же промовив йому. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. І, до речі, одного разу в тому ж самому Матвія, в 7 розділі, Ісус оцю другу заповідь сформулював трошки по-іншому. Він сказав, як ти хочеш, щоб з тобою поступали люди, що до тебе відносились, то ти роби з ними так само. Отже, перший принцип – це любити Бога, і другий принцип – любити ближнього. Це ті закони, на яких базується Боже царство. І ви знаєте, з другим принципом, коли з першим, можливо, зрозуміліше, то з другим, от я пам'ятаю, в мене трошки виникло такі непорозуміння. Часом ти робиш людям добро, але не отримуєш це в відповідь. І що, невже Боже слово виходить неправдиве? І ще раз прочитав це місце, але ж там і не стоїть обіцянка. Бог не обіцяє, що коли ти будеш з людьми добре поводитися, то вони тобі будуть відплачувати тим самим. Я згадую, десь, можливо, років два назад у нас були тут брати, гості. Я там теж в хорі сидів. І один з них проповідував якраз на цю тему, на це місце, що я хочу, щоб з вами поступали люди, так поступайте з ними і ви. І він проводить такий приклад, каже, що я коли їду от на фрівеї там, чи на дорозі, і я бачу, що хтось хоче переступитися в мою от лінію, по якій я їду, там включив, наприклад, поворотники, от перестаю. Я зразу притормажую і стараюсь пропустити цього, там, цю людину. Я так стараюся завжди робити, він каже. Але каже, мене чомусь ніколи ніхто не пропускає. Тільки я хочу пересувати, завжди мені треба там, ну я не знаю, чекати. 3-4 машини, поки приїде, поки хтось, який там знайдеться, хто мене може пропустити. Але чому так? Ну, Біблія ж говорить, що от, робиш людям добро. Але він каже, я теж прочитав ще раз це місце. І Ісус каже, що так як ти хочеш, щоб з тобою поступали, то ти поступай з ними. Ісус не гарантує, що з вами будуть так само поступати. Ісус не гарантує, що вас будуть пропускати. Якщо ти хочеш, щоб з тобою віталися люди в церкві, то ти вітайся з ними. Якщо ти хочеш, щоб тебе прощали люди, то ти прощай інших. Як ти хочеш, щоб з тобою поступали люди, то ти поступай з ними так. І не потрібно очікувати відповіді, скажімо, знаєте, до себе, такої ж самої. І Христос говорить далі, що не чекайте нагороди. Тому що яка користь, каже, що ви любите тих, хто любить вас. Що ви прощаєте тих, хто прощає вас. Що ви робите добро або милість тим, хто може вам так само тим самим відплатити. Велика ваша нагорода, коли вам не зможуть віддати тим, що ви віддаєте. Колись фарисеї, знаєте, молилися пресерйозно, щоб їх хвалили люди. І подобалося, коли їх хвалили, їх восхваляли, які вони духовні. Святі. Ісус сказав учням, привівши приклад фарисеїв, каже, що вони вже свою нагороду отримали тим, що їх люди похвалили. Тому коли Христос каже, робиш якусь милість, не труби перед собою, або як постиш, не труби перед собою, нехай навіть твоя права рука не знає те, що робить ліва рука. І Бог дасть тобі вже повноцінну і справжню нагороду за твою доброту, за твоє відношення до людей. Те, яке має бути оцей принцип, принцип любові до ближнього, принцип відношення до ближнього. Те, яке ти хочеш, щоб поступали з тобою, то ти поступай з людьми так. Чини їм так. Оце ці таких два основних закони.
І я би хотів просто упомянути ще таких, можливо, два принципи. Ви знаєте, тому що принципи Божого царства, вони повністю протилежні. На 180 градусів вони протилежні від того, які є принципи, по яких принципах живе сьогоднішній світ. Вони є непопулярні, вони є не широко такі відомі в світі. Божі принципи. Люди їх не хочуть виконувати, тому що вони, знаєте, вони є не... Скажімо, я не знаю, як сказати. Такий приклад. Сильний. Ісус каже Матфія, що ви знаєте, як заведено в світі? От він говорить їм, я просто перекажу зміст. Сильний володіє над слабким. Оце закон цього світу. Начальники, володарі, боси, керівники, вони мають владу над своїми підопічними. Вони їм кажуть, що робити. Вони від них очікують, вони їх наймають на роботу для чого? Не для того, щоб послужити цим людям, але щоб з цих людей взяти користь, щоб зробити якісь гроші, щоб make profit, щоб на них працювали люди. Звичайно, вони їм платять якусь зарплату, це закон цього світу. Але основна ідея, чому люди, скажімо, наймають на роботу, це щоб і тобі послужили, щоб начальник мав хороші прибутки. Це закон цього світу. Але Христос каже, нехай між вами так не буде. Але хто хоче бути з вас більшим, оцим босом там, чи начальником, то нехай він стане меншим, нехай він стане вам слугою. Протилежний принцип Божого царства. У мене один друг, він в Києві, живе в Києві, ви знаєте, він працює, ми з ним разом вчилися в КХУ, і він якби якось з ним по скайпу поговорив, він розказував мені принцип, от як бізнес, взагалі працює бізнес. Він, я не знаю, таку якось так Бог дав таку роботу, знаєте, сильну, що він велику роботу. Він десь там якісь писав проекти, бізнес-проекти для розвитку бізнесів, зустрічався з там, директором Mercedes-Benz і з директором Renault. Десь в Франції їздить по Європі. От він розказує принцип великих корпорацій. Якщо власник не може з робочого, він не получає 10 разів більше, ніж він йому платить, вони таких робочих звільняють з робіт. Якщо тебе зарплата $20 в час, якщо ти не приносиш начальнику $200 в час, тебе дуже легко замінять. Це принцип роботи великих корпорацій, де там все вичисляється. Можливо, в маленьких, навіть там приватних власників там такого немає, там так бухгалтерія не ведеться. Але в великих корпораціях працює таке, це бізнес закону. Якщо ти не приносиш прибутку своєму начальнику, тебе дуже легко замінять. Тобто ніхто не буде там. Ти не виконуєш свої обов'язки, тебе не буде там чекати. Дивиться, поки там ти підростеш і ще щось. Ти не справляєшся з обов'язками, тебе звільнили, взяли другу людину. І все на цьому. Це принцип цього світу. Але в Божому царстві не так. Але в Божому царстві зовсім інший принцип. Ти хочеш бути більшим, то стань меншим. Почни служити. І ось перший ще такий наступний принцип – це принцип єдності, брати і сестри. Це дуже важливий принцип, чим відрізняється Царство Боже від інших царств, від інших якихось от держав. Ви знаєте, кожна держава, хоча вона є незалежною, багато держав є в світі, багато країн є в світі, але вони не є єдині. Є кордони, які їх розділяють. На цих кордонах є прикордонні пости. На цих кордоні стоять, відповідно, люди, які перевіряють наявність там візи, якщо потрібна віза, в'їзд там тої чи іншої країни. Вони все одно розділяються один з одним. Навіть всередині одного царства є правляча гілка, є завжди, як кажуть, опозиція, і починаються перевороти, починаються революції, починаються якісь протистояння, війни, тому що немає єдності всередині царства. Навіть всередині є царства, які розділяються, тому що комусь мало влади, комусь не вистачає землі, хтось менше заробляє, і починається протистояння. І ви знаєте, коли це трапляється в світі, скажімо, серед земних царств, земних країн, нема чому дивуватися, не так дивно. Але коли трапляється це в церквах, коли йдуть оці розділення, це вже є страшно, це вже є скорботно, це є печально. Коли часом я якось слухав проповідь Саші Шевченка, і от він каже, що чим от помітив яку тенденцію, навіть каже, між церквами, що часом церкви починають один з одним тягатися, хто кращий, в чому. В кого 5 хорів, в кого 6 хорів, в кого 3 оркестра, в кого 2 оркестра, хто краще співає, в кого більше кращі приміщення, в кого більше якихось місій. І починає розділення. В самих навіть церквах є так само, брати і сестри, люди утворюють якісь групки. З тим спілкуюся, з тим не спілкуюся.
Якщо я співаю в цьому хорі, я в другий хор не можу піти, бо що люди скажуть? Як ти так, що ти зрадив цей хор, пішов в інший хор сів? Або в тому співаєш, там Віша розказав. Це є розділення, але цього не повинно бути в Царстві Божому. Це не є принцип Божого Царства. Принцип Божого Царства – це принцип єдності. І я хотів би зачитати одне місце, ми всі його знаємо, це 1 Коринтянам, 12 розділ, з 12 по 14 вірші. Бо як тіло одне, але має членів багато. Усі ж члени тіла, хоч їх багато, тіло одне. Так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Одне тіло. Знаєте, колись Павло проводить ту саму характеристику. В одній церкві було поділення, і він каже, чого ви сваритесь між собою, що той каже, я Павлів, я Аполосів. Він каже, невже я за вас страждав? Невже Аполло за вас кров проливав? Христос, а він є єдиний. Я собі думаю, коли, знаєте, люди починають так сваритися, хто важливіший в церкві, якісь оці поділення такі. Я думаю, тоді не ім'я Боже славиться, а славиться, знаєте, якесь своє ім'я. Ти служіння робиш, виходить не для того, щоб Бога прославити, а щоб себе прославити. Тоді йде оця якась нездорова така конкуренція. Що це моє, то твоє. Царство Боже одне, ми служимо всі одному Богові, одному Христу. Немає багато Христів, є один Христос, який помер за нас, віддав своє життя. І оцей принцип єдності має бути присутній в Церкві Божій. Не має бути поділень. І ще одне місце зачитаю для цього принципу, це Івана. Івана, 17 розділ, з 21 по 23 вірші. Щоб були всі одно. Це молитва Ісуса за учнів. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Щоб одно були в нас і вони. Щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, ти в мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і щоб їх полюбив ти, як мене полюбив. Тут декілька разів цього Христа звучить слово «одне». Христос наголошує на важливості цього принципу єдності між братами і сестрами в церкві. І це є одна з характеристик, до речі, по якій також віруючі, невіруючі люди, люди того світу можуть побачити, що це церква Божа. Коли церква є єдина. А ви знаєте, інше таке... Звичайно, я розумію, що ми громадяни, хоча ми громадяни, ми маємо Царство Боже всередині. Але ми ще люди, ми живемо в тілі. І бувають розділення, бувають якісь непорозуміння, в кожного якісь є свої думки, як що зробити. Але ви знаєте, є Христа відповідь на це питання. І на цю проблему. Я хотів би, знаєте, не буду зачитувати, тому що це багато місця, але таке домашнє завдання для всіх нас. Для всіх нас, щоб ви записали собі, яку є можливість. Це Матфія, 18 розділ. Матфія, 18 розділ, що ви прочитали з 15-го по 35-ті вірші. Ми не будемо зараз читати, тому що це велике місце, але це домашнє завдання, брати і сестри, як поступати нам в ситуації, коли виникають розділення між братами і сестрами. 18 розділ, з 15 по 35-ті вірші. Там говориться про те, як ставитись до прогріхів брата, скільки разів прощати братові і так далі. І останній принцип, який би сказати, це принцип єдності, принцип впливу. Або те, як церква Божа, як царство Боже повинно проникати от зараз цей світ. І в Матфія в п'ятому розділі з 13 по 16 вірші ми можемо прочитати, як Христос порівнює своїх дітей з ким або з якими речами. Ось Матвія 5 розділ з 13 по 16 вірші. Ви – сіль землі. Коли сіль із вітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. І друге. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого,
що на небі. Отже, принцип впливу – це то, як впливає сіль, як впливає світло. В побутовому світі, скажімо, от в звичайному нашому щоденному житті, для чого потрібна сіль? Щоб запобігти продукти від псування, продовжити їхнє, так сказати, от, кажуть, поличне життя, shelf life. Заліковує рани сіль. До речі, я зразу сумнівався над цим. Знаєте, я відкрив інтернет і дійсно вів от, характеристики солі, де використовується сіль. В медицині вона використовується дуже широко. Особливо для якихось гнойних, пригнойних якихось захворюваннях, особливо в горлі. Вона витягує гній. Я вибачаю за таку простоту, але я говорю так, як є. Сіль заліковує рани. Лікарі навіть які кажуть, що краще не використовувати не йод і зеленку, а саме сіль. І рана заживає, що навіть не буде, кажуть, навіть шраму. Настільки сіль стягує шкіру, заліковує. І третє, це надає смак їжі. От таких три прості характеристики. Запобігає від псування, заліковує рани і надає смак. Якщо ми перейдемо таку аналогію, брати сестри, дивіться, навіть от взяти, от хто, не знаю, там, хто яку їсть тарілку використовує, де, там, якщо їсти якийсь суп, борщ, там, чи там, хто більше, хто менше, але навіть якщо взяти таку маленьку, просту, стандартну тарілку, скільки поміщається туди рідини, скажімо, там, супу чи борща? Ну, черпак, півтора, можливо, два, в кояка тарілка, да? Але скільки потрібно кинути солі, щоб насолити? Буквально пучечок. Не таку ж саму кількість, як ти всипав супу. Невелика кількість солі впливає на велику кількість продуктів, їжі. Ви знаєте, я думаю, що це великий хороший принцип для нас з вами, брати і сестри, що Христос каже, щоб ми з вами, якщо ми є сіллю землі, невелика кількість, можливо, навіть громад, церкви, вона може впливати на ціле місто, вона може впливати на країну. Навіть коли, можливо, є невіруючі, коли, можливо, є противників більше, аніж святих, але церква може діяти на них. Але це якщо сіль є хороша, якщо сіль не ізвітріла, якщо вона не втратила своїх характеристик, своїх якостей. Ви є сіль землі. Я думаю, що ми повинні проповідувати про якості і цінності царства. Не жити в компромісі з гріхом, як сьогодні є багато церков, які, знаєте, узаконюють так само, визнають ці однополі шлюби. В своїх церквах вони вінчають цих людей. Вони йдуть на компроміс з цим гріхом. І стараються гранням із чорним білим, стається сіре. Але Христос каже, що якщо ми сіль землі, ми повинні чітко стояти на засадах того, що проповідує Слово Боже. І проповідувати людям. Заліковувати людські рани, надавати смак життя людям. Показувати їм, що є життя, можливо, тим, хто втратив цей радість цього життя. Чи втратив якусь надію в цьому житті. Це є те, що призводить сіль. І друга така річ – це світло. В звичайному світі так само от світло, воно проникає крізь темряву. І коли темна кімната, і є десь світло, то світло воно ніколи не є непоміченим. Якщо дійсно є темно в кімнаті, і ти десь запалиш якесь світло, воно завжди приваблює увагу людей. Воно одразу стає помітним, воно стає видним. Його неможливо сховати. Ви знаєте, мені подобається дивитися одну передачу на Discovery англійською звучить як Man vs. Wild, можливо, молодь хтось знає. Там такий от ведучий є Bear Grylls. І от він часто лазив в гори. От він показує, скажімо, як виживати, да, в природі дикій. От мені подобається, коли особливо він десь заходить. От в Ісландії він був, на Алясці був, там льодники, льодовики є. Або в гори заходить кудись. От щоб йому обійти якусь гору, він не хоче обходити. Якщо тільки бачить якусь печеру, він старається війти в печеру. Можливо, є десь шлях під горою, щоб пройти. Одного разу, знаєте, він зробив факела. Він побачив, є печера, зробив факела. Це була шахта. Я не знаю, що там люди добували якесь, можливо, золото шукали. Це було в Сієрі Неваді. От він зробив факела, він заліз в цю шахту. Там було кілька рівнів. Він цей факелом спустився в один рівень, спустився в другий рівень. Там треба було стрибати, бо не було, скажімо, якихось драбинок. І ви знаєте, коли він стрибав в третій рівень, у нього факел спав з рук, і він потушився. І цілковита темнота стала. Це не було заплановано, скажімо, операторами чи продюсерами тої програми.
Ну, оператор включив камеру, скажімо, нічного бачення. Ми могли, скажімо, його бачити, хто дивиться цю передачу, але йому не було нічого видно. Знаєте, він почав якби так трохи якби, ну, панікувати, скажімо, тому що він провалився, пішов на три уровня, впав факел в воду і потушився. Він почав йти, скажімо, в тому напрямку, в якому він планував ще, коли він щось бачив. Він почав там пробиратися, там десь спотикався об щось. Була вода, була наполовину затоплена та шахта. Ви знаєте, в кінці він побачив світло, проблиск світла. Ви знаєте, така була радість в нього. От, ну, щира така радість, справжня радість, він побачив світло, він побачив вихід з тої печери. Це роль, до якої Христос закликає нас, що ми повинні бути як світло для цього світу. Ми повинні людям показувати, вказувати їм, куди їм потрібно йти, і вказувати дорогу, повинні їм докоряти в їхніх гріхах. Світло, воно завжди, написано, Христос каже, що воно освітлює діла темряви. Але якщо ми стаємо такими самими, як світ, то як світ може побачити різницю між мною, скажімо, між мною і між собою? Він не бачить саме, куди йти. Якщо я живу в тих самих принципах, по яких живе люди цього світу живуть, якщо мої цілі такі ж самі, як цілі цього світу, людей цього світу, якщо я не шукаю перше царство Боже, шукаю чогось земного, більше всього, понад усе, то він не бачить різниці світ між мною і між царством Божим. І тому я хотів би підвести підсумок, брати сестри, що перше ніж царство Боже буде встановлено, а воно буде встановлено, про це говорить Біблія, воно буде встановлено з видимими ознаками, з ознаками на небі, з ознаками на землі, з великим голосом з неба, про це говорять пророки Божі. Воно повинно перше встановитися в серці людей. Перед фізичними змінами мають прийти зміни духовні. Ви знаєте, вже історія церкви мала, скажімо, такі негативні приклади того, коли церква намагалася верховенствувати навіть над державою. Христові походи, коли папство старалося керувати владою. Але це не те, як Христос задумав церкву. Не для переворотів політичних, а для переворотів духовних. Звідси починаються зміни. Можна передіти людину, можна і сказати, як ходити, в чому вдіватися. Але якщо тут немає переміни, то воно не буде мати цієї користі. Яка стрижка, які кульчики, чи не треба кульчиків. Якщо людину не навчити перше шукати царства Божого, а просто говорити, і це можна, це не можна, це буде те саме законництво. Нехай Господь благословить нас цьому, брати і сестри, щоб ми пам'ятали ці принципи царства. Дві основні заповіді, на яких базується все Боже царство, це любити Бога і любити свого ближнього. І принцип єдності, і принцип впливу, щоб ми не забували про те, що Христос дав нам владу бути сіллю і бути соллю, і бути світлом на цій землі. Нехай Господь благословить нас цьому. Амінь. Амінь.